На приготування такої кількості провізії пішло 3 дні. Ще кілька днів зайняла сама підготовка. Я питаю, хто людей пече, хто що там. Що. Потім збирає батюшка наш Олександр, ми йому дуже вдячні, він дуже активний цього всього. У трапезні Ксенія Мефодівна збирала гроші, потім вирішували, що маємо закупляти, закупляли і відповідно робили. А готували ми тут 3 дні. Увесь провіант уже найближчим часом відвезуть до Донецької та Луганської областей, туди, де нині воюють наші хлопці. І завдячуючи громаді Хмельницької області, не тільки міста Хмельницького, а Хмельницької області, зокрема, от громада села Давидківці, вкотре долучилися з допомогою для хлопців з 8-го полку, для хлопців з 80-ї десантно-штурмової бригади, для хлопців, які несуть службу і захищають нас з вами. Вадим добре знає ціну таким подарункам. Рік воював на Сході у складі 44-ї Тернопільської артбригади. За цей час бачив чимало жахіть війни. В Олегірську, коли вже на нас почали наступати. Ми там прослужили 4 місяці і почався, мав бути прорив. Ми це за тиждень вже знали, бо почали інтенсивніше наступати і бомбити. Ми вступили в будинок культури і чекали підмоги. До нас прорвалася 30-ка. Ми просиділи всього там 4 дні оточення. Наш комбат з комбатом Світязя підтримували нас і, так скажемо, говорили, що ми звідти вийдемо, все буде добре. Проте все ж таки бійцям вдалося вийти живими з оточення. Наразі хлопець лікується від 3 контузій та зізнається, бажання надалі служити є. Саме для таких бійців Давидковецька громада і зібрала чималий провіант. Кількість смаколиків вимірюється кілограмами. Сьогодні ми приготували пасок 60 штук, крашенок 400, вареники 18 відерочок 5-літрових, голубців 10 великих відер 10-літрових, сало закоптили 60 кілограмів, пироги – 1 ящик, консервації – 15 ящиків, кава, чай – 1 ящик, часник – 1 ящик, печиво, вафлі – 1 ящик. Також волонтери планують відвідати будинок-інтернат на Луганщині. Віднедавна його вихованці – підопічні волонтерів з Хмельниччини. Ми дуже дякуємо всім, хто небайдужий, хто пам'ятає про те, що на Сході сьогодні розруха, біда, біль і страждання. Тому ми не можемо залишати цих людей на призволяще. Я дякую всім благодійникам, які допомагають місті Старокостянтинові, місті Хмельницькому, в районі. Завдяки таким людям, як от Леся Стебло, багато інших, які небайдужі. І Леся Стебло, мати 2 дітей, і постійно їде на Схід. Вже більше 30 разів була на Сході. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.